Реліф. Контроль над симптомами геморою. Наш президент Володимир Зеленський зараз перебуває у Славянську Донецької області. Це за 40 кілометрів від лінії фронту. Приїхав до наших захисників і захисниць. Зацитую вам повідомлення від нашого президента. Відвідав наших захисників, які проходять лікування у медичній роті 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Поспілкувався з бійцями, відзначив державними нагородами. Дякую за службу і захист України. Наша держава пишається тим, що має таких воїнів. Цінуємо роботу наших медиків. Дякую, що докладаєте усіх зусиль і заради життів наших воїнів, за те, що лікуєте наших бійців і служите Україні. Такою є ситуація зараз на цей момент. Будемо стежити, зрештою, за тим, які новини будуть з'являтися. Ще раз нагадаємо, що це в безпосередній близькості, скажімо так, до лінії фронту 40 кілометрів. І якщо говорити уже загалом по Донеччині, насправді це ж один із найгарячіших напрямків зараз на усій лінії фронту, бо саме там зараз росіяни концентрують максимум своїх зусиль для того, щоб захопити якомога більше територій. В нашому Генштабі пишуть, що загалом на фронті за минулу добу російські окупанти намагалися штурмувати 6 напрямків фронту. Найбільше атак відбулося на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. А загалом на фронті відбулося 82 бойових зіткнення. Якщо говорити за конкретні напрямки і ділянки фронту, то на Куп'янському ворог наступальних або штурмових дій не проводив. На Лиманському 4 рази намагалися атакувати позиції наших захисників та захисниць в районах Торського і Ямполівки, це Донеччина. На Бахмутському напрямку 25 ворожих атак російських відбили в районах Білогорівки, це на Луганщині, а уже якщо говорити за Донеччину, то це Верхньокам'янське, Виїмка, Калинівка, Часів Яр, Новий, Іванівське і Кліщіївка. Там стабільно окупанти намагаються просуватися вперед. На Авдіївському напрямку відбито 16 ворожих атак в районах Новокалинового, Очеретиного, Бердичів, Первомайського і Невельського. На Новопавлівському напрямку наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога. Йдеться про населені пункти Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Урожайне. Це все Донеччина. Там окупанти намагалися 20 разів атакувати позиції наших військ і прорвати оборону українських захисників і захисниць. На Оріхівському напрямку Сили оборони нам відбили 4 ворожих атаки. Йдеться про штурми в районі Старомайорського, це теж на Донеччині. І якщо говорити за Запорізьку область, це Роботине, в області Роботиного. На Херсонському напрямку не відмовляються окупанти від наміру вибити наші підрозділи із займаних ними позицій на лівобережжі Дніпра. За минулу добу вони здійснили 11 безуспішних штурмів на позиції наших військових. Водночас наші захисники і захисниці продовжують активними діями завдавати втрат окупаційним військам у живій силі і техніці по усій лінії фронту. За минулу добу авіація українська завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу противника, а силами засобами протиповітряної оборони знищено 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Підрозділи ракетних військ та артилерії завдали ураження по одному пункту управління, 2 артилерійських засобах, 1 станції радіоелектронної боротьби, 1 району зосередження особового складу та 1 складу боєприпасів противника. Ну і ще, крім того, наші повітряні сили Збройних сил України і Головне управління розвідки Міністерства оборони України знищили російський дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Це носій крилатих ракет Х-22, якими окупанти регулярно атакують територію нашої країни. Про це повідомив загалом командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Зацитую вам його слова. Вперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з головним управлінням розвідки знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, носій крилатих ракет Х-22, якими російські окупанти б'ють по мирних українських містах. Під час сьогоднішньої атаки вперше знищено 2 таких ракети. Зараз на своїх екранах ви можете побачити загалом роботу наших захисників і захисниць. Це знищені шахеди 14 штук, це 2 крилаті ракети Х-101, Х-555, це 11 крилатих ракет Х-59, Х-69, дві керованих, точніше, авіаційні ракети, і 2 крилаті ракети Х-22, і 1 бомбардувальник Ту-22М3. Олещук загалом наголосив на тому, що Україні потрібно більше засобів, більше ракет, аби краще захищатися від російського тероризму на прифронтових територіях. Зокрема,
Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов розповів, що після знищення російського бомбардувальника Ту-22М3 другий літак був змушений розвернутися. І, як він каже, інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутися, а це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. Тобто загалом літаків було 2. Ну і росіяни теж активно реагують на те, що відбувається. Файтер-бомбер, зокрема, пише, що Ту-22 українці приписали собі і каже, це звична тактика України, намагається порівнювати Україну з Ісламською державою, яка бере на себе відповідальність абсолютно за всі злочини на планеті. Але Файтер-бомбер пише наступне. Міністерство оборони Російської Федерації заявило про втрату літака через технічні несправності борта. І каже, тут теж є деякі відповідні висновки зробити складно, тому що Міністерство оборони російське визнає втрати тільки тоді, коли в мережі вже на всю гуляють відео і не коментує Міністерство оборони втрату під час, наприклад, дружнього вогню. І тому він констатує або підбиває підсумки, що чекатимемо закінчення розслідування, але на перший погляд ознак ураження системами протиповітряної оборони їх немає. По екіпажу російському ситуація доволі така, скажімо, різна, тому що одні джерела пишуть про те, що екіпаж знищений, інші пишуть про те, що ні. Але будемо чекати на офіційну інформацію. Зрештою, той же самий Файтер-бомбер пише про те, що по екіпажах зазвичай інформацію намагаються не замовчувати, а писати все як є. Те, що в росіян підгорає від того, що втратили Ту-22М3, це насправді хороші новини, і ми будемо сподіватися, що конкретно таких літаків у росіян суттєво меншитиме.